Всім привіт, друзі! Слава Україні! Героям слава! Дякую за підписку на мій канал. Нагадаю, що від Нового року ми працюємо в щоденному режимі, тобто щодня ви маєте новини на моєму каналі в YouTube. І є телеграм-канал Соколова, теж підписуйтеся, найсвіжіше і головне перевірене, жодних фейків, це тільки там і тут. Я нагадаю, що все, що ми робимо, це Patreon, Patreon Яніна Соколова, це ваш внесок в нашу роботу. Ну а сьогоднішня наша відеодобірка присвячена Білорусі. Як ви знаєте, останній тиждень і перед тим в чисельних інтерв'ю як головнокомандувача Збройних сил України, так і представників Головного управління розвідки говорили про те, що масштабний наступ Росії готується зараз. І цілком можливо, що він буде з території Білорусі. Свіжа інформація, яка з'явилася от буквально кілька годин тому, Росія готує наступальну операцію навесні. За даними розвідки української, в Росії планують провести 500 тисяч росіян до війська в рамках нової мобілізації. І вже буквально на днях ми бачили, як різні росіяни, які виступають проти мобілізації, показували повістки, де було написано 10 січня з'явитися в рамках нової хвилі мобілізації. Все це ви не побачите в ефірі федеральних телеканалів, це тим зараз, хто дивиться нас з території Російської Федерації, бо це все приховується, мобілізація прихована йде на території Білорусі, тому шириться думка про те, що можливий наступ саме з території Білорусі. Але перед тим, як ми поговоримо про Білорусь, я скажу, що на даний момент основний напрямок, найближчий, де росіяни будуть робити наступ, це територія Запорізької, Харківської і Донецької області. І оборонятися більше збираються в Херсонській області та Криму, де можливі контрнаступи з боку Збройних сил України. Представники Головного управління розвідки України додали, що також багато що залежатиме від поставок в Україну західного озброєння, аби ми були готові, ну, мається на увазі перипетії та цього процесу, ну, і перипетії ризиків з боку Російської Федерації ще раз вступити в шлях під назвою контрнаступ, який вже досить довгий час їм не по зубах, широкомасштабно, на кількох напрямках. Зараз вони підтягнуть більше живої сили і цілком можливо, що будуть це робити. Ну і вкотре розвідка і Збройні сили нагадують, що якщо Росія цього разу програє, то Путін зазнає краху остаточно, і це буде спокій на всій планеті. Це підсумував Вадим Скібіцький. Щодо Білорусі, давайте повернемося до неї. Це найближчі плани от щодо наступу на цій області. Зараз ми покажемо вам карту, щоб ви зрозуміли, що відбувається в цілому із присутністю, нагадаю вам, російських військ на території України і чому саме ці області, про які я щойно говорила. Ну, а щодо Білорусі, то якщо ви підписані на телеграм-канал «Білоруський Гаюн» і маєте можливість спостерігати за переміщенням техніки, то я додам, що цієї ночі, окрім попередніх днів, коли туди було завезено там по 800-700 осіб, я маю на увазі війська і завезена важка техніка, вночі через Смоленськ в напрямку Білорусі, цитую, послідував спецешелон з 15 пасажирськими вагонами. В Білорусь він прибув на ЖД-станцію, залізничну станцію Вітебськ. В вагонах особовий склад 800 людей. Таким чином, можемо констатувати, що за останні кілька днів у Вітебськ могло бути перекинуто Російською Федерацією близько 1500-1600 солдат Російської Федерації. Ну і наші інформатори на території Білорусі повідомляють, що при, так би мовити, кордонних районах на території Білорусі помічені солдати Російської Федерації, які там по кілька людей відвідують магазини, ходять в кафе, ну тобто готуються вже до того, аби рухатися далі. Чи буде це наступ на Київ? Цілком можливо, що так. Чи буде це наступ на Україну з боку Волинської області? Скоріш за все, можливо, що так. Від чого це буде залежати, знову ж таки, від західної зброї і успіхів ЗСУ на фронті? Адже відкрити ще один фронт
і спробувати, а втрачати вже нічого, бо все втрачено, захопити Київ, ну це точно є в голові у президента Росії. Чи погодиться на це Лукашенко? Я думаю, що для нього зараз ситуація така затиснутого щура біля стіни ногою, тому не думаю, що чимало із тих, хто буде його переконувати зворотньому, доб'ються свого. Адже Лукашенко під прямим впливом президента Російської Федерації, і всі ці місяці, попри те, що нас обстрілюють з території Білорусі, білоруські війська не брали участь у війні тільки через страх Лукашенка програти і мати хаос у власній країні. Але колись це станеться точно, і про це говорив і Валерій Залужний, і представники розвідки. Коли будемо бачити, і все буде залежати знову ж таки від успіхів ЗСУ. Вертольоти щодо техніки, щоб ви розуміли, 5 січня анонсувала Республіка Білорусь проведення спільних навчань. Навчання, ясно, що з росіянами. З 8 по 12 січня очікується прибуття авіаційної складової Російської Федерації для проведення цих навчань. В теперішній час, от зараз, на аеродромі Мачуліші вже почали туди прибувати борти Російської Федерації. Відомо про 9 вертольотів Мі-8, Мі-24. На яких був помічений символ оцієї літери Z. Ну і ці навчання будуть тривати, за попередньою інформацією, не до 12, а до 16 січня. Тому будьте готові, що найближчим часом ви побачите в своїх телефонах і почуєте на вулицях сигнал тривоги, як тільки будуть підніматися в небо винищувачі для навчань, буде лунати тривога, тому що ми не знаємо, чого очікувати від ворога. Можливо, це ширма для того, аби провести якусь атаку. Ну, тобто в медіа широко рекламується навчання, а насправді це можуть бути вильоти бойові. Тому слідкуйте, будь ласка, за повітряною тривогою. Ну, а чи готова білоруська армія до цього наступу? Звичайно, ні. І окрім страху бути вбитим на території своєї країни, Лукашенко прекрасно розуміє, що його армія до цього не готова. Тому що як на території Росії, так і на території Білорусі корупція і попри великі гроші, які витрачалися на армію, вона в доволі плачевному, такому пострадянському, сумному стані. Все, що вони можуть досконалювати, це хіба що аптечки. От подивіться цей прекрасний матеріал про вдосконалення аптечок, які білоруси зробили для росіян. Ну, це тобі для твоїх ребят. Да. Це син мій младший принес мені натовську аптечку і нашу. Тобто, папа, ну це що таке? І почав розворачувати. Я почав розглядати деталі. Натовська, українська, польська, ну, вони на базі натовських. І російська, білоруська, ті більш практичні. І за пару місяців зробили аптечку, яка краще натовської була, тому що в бою це життя людини. Не варто боятися білорусів. Я зазначу, що мої друзі з полку Каліновського говорять про те, що Яніна, ми вже в очікуванні, коли вони будуть нападати, і ми готові. Так само кілька ешелонів захисту на території України, прикордонних зонах з Білорусю, є. Заміновані ділянки, велика кількість ділянок є. Ну і наші військові, повірте мені, знаючи, скільки ракет летіло, летить і буде летіти з території Білорусі на територію України, помститися точно не забаряться. Ну, а білорусам лишається лише скиглити, на жаль, про те, як ми їх ображаємо і погрожуємо. Це окремий випадок провокації з української сторони. Последний случай в пункте упрощенного пропуска под Добрянка, когда военнослужащими сопредельного государства наводилось оружие в сторону пограничных нарядов, оскорбительные жесты, угрожающие в сторону пограничников. Друзі, ворога не варто боятися, з ним треба так вчиняти, як завіщав Валерій Залужний. Треба просто знати, що всі, хто на нашу землю
зі зброєю зайде, від неї і загине. І я думаю, що велика кількість українських військових вже в очікуванні, аби цей акт помсти здійснити. З огляду на те, що щодня гинуть наші брати, наші сестри, наші друзі на фронті, не тільки в Бахмутському напрямку, але і по всій країні за ці 9 років. Тому все буде добре, віримо в Збройні Сили, не боїмося наступу нікого, впевнена, що ми все відіб'ємо. Ну і схрестимо пальчики щодо ППО, думаю, їм вдача. За останні от дні ми звикли до того, що тиша, але попереду важкий період, підготуємося і тримаємо за них кулачки. Друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо ви тут вперше, щодня свіжі новини, актуальна, перевірена інформація і цивільна журналістика. Ми працюємо за схемою, ви є нашими єдиними інвесторами. Патреон Яніна Соколова – це ваша можливість допомагати нам створювати це відео. До зустрічі завтра. Па-па.